На саміт, от ви чуєте. Сьогодні період з 12 по 12.15 представниками незаконних збройних формувань зі сторони Веселої, з напрямку Веселої гори в напрямку Щастя було здійснено обстріл КПВ «Щастя», яке знаходиться позаду нас. В період цього обстрілу в КПВ «Щастя» перебувало на оформленні на в'їзд на підконтрольну територію України 2 транспортних засоби та в черзі очікувало ще 6 транспортних засобів. Водії даних транспортних засобів, вантажних транспортних засобів, являються цивільними особами. І от на період оформлення представники НЗФ здійснили обстріл з крупнокаліберних кулеметів. А саме там попередньо 7-6 патронів 12,7 мм від кулемета «Утьос». Останніх часом було тихо, але останніх 2 дні дуже відбулося велике загострення обстановки. Вчора буквально КПВ «Щастя» і перший оборонний рубіж, який знаходиться місце несення служби КРП першого оборонного рубежу, який знаходиться за кілометр 200 за вчорашній день, піддавався 2 рази обстрілу зі сторони незаконних збройних формувань. Постраждалих немає, зато там є незначні там пошкодження інфраструктури КПВВ, яка знаходиться попереду, там чуть-чуть ближче до лінії розмежування. Сьогодні вони знову ж таки повторно здійснили, але вже в цей час перебували водії вантажних транспортних засобів, які оформилися на в'їзд на контрольовану територію, які за 2 дні до того завезли їм матеріальну допомогу. От ви чуєте буквально знову ж таки, яку завезли їм матеріальну допомогу, а сьогодні поверталися пустими. В цей час, як ви бачите, ми знаходимося в людному місті. Тут біля нас знаходиться центр надання адміністративних послуг. Дуже велике скупчення людей тут постійно. Тут немає такого, що тут немає. Тут дуже багато цивільних транспортних засобів, осіб цивільних. Ну і ви розумієте, яких наслідків могла привести куля 12,7 мм для цивільного населення. Якщо побачить інфраструктуру, яка знаходиться поза межами КПВ, ви бачите, тут знаходиться і СТО, одне, друге, знаходиться магазин продовольчих товарів, 2 магазини. Магазин мобільного зв'язку. Тут дуже велике скупчення людини. Це такий як маленький центр міста, можна його назвати. Тут в денний час доби тут постійно людно. І от ви бачите, чуть вище завдані незначні ушкодження інфраструктурі КПВ. Але якщо б це була людина, то ви розумієте, які б це були наслідки цього завдання, цієї шкоди. В цей час на цій смузі руху знаходилися 2 транспортних засоби представників ООН, які здійснювались огляд транспортних засобів пустими. І в цей час здійснювався обстріл. Всі водії, які були знаходились на цій лінії, були укриті в місця схову. Почали стріляти. Внучок з дочкою в той кімнаті були. Вони швидко, ну як, реакція молоді, швидко побіжали в підвал. Ми з Явом там з зала, поки місць дійшла, ну до ванни тільки дійшла. І от це от все. Дом піднявся і опустився. І все, звук був страшний, громко, страшно, громко, все, стекла летять, дуже страшно. Давно сам город от Станиці Луганська такого? Давно, переживало. давно. Було тихо, спокійно, все жили, все це саме, ніхто нікого не трогав. Все.
А это, мы думали, уже все пережили, как, ну, вроде тихо, все это самое. И тут на тебе. Мы не уезжали, мы с 14-го года здесь. Ну, всю войну были здесь, никуда не уезжали. Стреляли там, все. Ну, не думали, что вот это вот такое, что мы на старость лет почти без хаты останемся. А что вам говорили там, или кто приехал сюда спасать? Проезжали. Что прилетело к вам вообще? Ну, сказали, 122-й вроде. Мы переживали, тут эта жкуча была, надо было это самое. Муж полез, говорю, не лезь, может, там еще что-то будет взрываться. Да, а эти ребята сказали, нет, все, 122-й, это самое, можно. А как вот, если откуда прилетело, с какой стороны? Я не знаю. Вы не можете сказать? Я не могу сказать, я не знаю. Во-первых, у нас все было очень, звукоизоляция очень хорошая была. Мы иногда даже не слышали это самое, такие вот, если далекие, то это. Поэтому уже когда сильно начало, мы услышали. Это последние дни, да, больше стали? Да, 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 вот это вот последние дни. Хотя оно же вперед, вот это ж садик когда, потом вот это нас вперед, я даже, а ну стреляли тоже, стреляли, ну не так сильно, говорю. Да, мы слышали, ехали. Стреляли сегодня, тоже стреляли. Ребенок сильно перепугался, внук вообще сильно перепугался. И ночью все плакал. Обращались к кому-то за помощью, что вам говорят? Кому звонили? Что сказали? А говорят, а кто вам будет помощь оказывать? Это же еще не совсем не закончилось. Мне так вот ответили. Ну, Кариус, тебе пообещали. Я все отправила, документы все по Вайберу. Пообещали, что какую-то помощь оказывают. Остальные, была администрация, были тут, ну, все были. Очень много было, я даже, ну, все, знаете, еще все в этом, как во сне. Еще не... Было много людей, было, снимали, ходили, фотографировали, поэтому я... Ну, обещать никто ничего не обещал. Вот сами наняли, купили пленку, там что-то муж ездил. Наняли строители, ребят, чтобы пленкой хотя бы от дождя закрыть. Дальше что будет, не знаю.